Друзі-виноградарі, всім привіт! 20 серпня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні вам хотів показати відео про такий сорт винограду, як Мускат Блау. На 20 серпня він повністю дозрів. Ось такий в нього колір. Ось така в нього нагрузка. Друзі, що хотів вам розповісти по даному сорту. На моїй ділянці сорт дозріває на 20-25 числа серпня. При цьому набирає повністю цукор, набирає свій неперевершений цитронний мускат, набирає такий колір, у нього такий густий пруїн, бачите. Друзі, при вирощуванні ця форма невибаглива, на моїй ділянці не хворіє, нічим, ніякими хворобами не поражається, все добре тримає. Немає ні тріску, немає ні захворювань, таких як мілдіо, ідіум, не поражає його ніякі грибкові захворювання. Друзі, виноград цей технічний, його можна використовувати як в свіжому вигляді, так і на компоти, на вино. Дуже має гарний такий душистий мускат. При повному достиганні в ньому сахар набирає відсотків 20. Так що, хто займається винами, можу рекомендувати. Для вина буде дуже-дуже добрий аромат, дуже гарний смак. Ось такі він має ягодки. Ягодка в нього, як для технічного сорту, не маленька. В принципі, смачний виноград, має ось такі він 4 кісточки, дуже смачний, в ньому дуже смачний мускат. Для любителів мускату, я думаю, це буде гарний виноград, як знахідка. Що по нагрузці хотів вам розповісти. Даний сорт на моїй ділянці я не нормую, залишаю все, що він викидає, всі соцвіття залишаю. Ось такі він має нарядненькі гронки. Ось бачите, яка лоза. Лоза вже на сьогоднішній день, на 20 числа, вже наполовину визрівша. З цим проблем в нього абсолютно немає. Дуже хороший, надійний сорт. Неприхотливий. Рекомендую. Середні гронки в нього вагою 350 до 0,5 кг. Ось така нагрузка. На цьому кущу моя нагрузка, я рахував, 107 грон. Кущу шостий рік. Шосте плодоношення його. Ось таку він має нагрузку, дивіться. Як на мене, то для технічного сорту це дуже гарна, дуже велика нагрузка. Ось зараз пройдемо, покажу вам, які він має грони. Ось навіть такі гронки попадаються, гарні. Гарні грона в нього. Як для технічного сорту, грона збита, плотна. При цьому він не давиться, не тріщить. Дуже смачний. Так що, виноградарі, хто займається винами, рекомендую придивитися до даного сорту. На вино він буде просто, ну, просто супер. Зараз покажу вам ягодку. Дивіться, яка вона має сік, бачите, який розовий сік. Для вина буде він те, що треба. На сьогоднішній день він при такій нагрузці вже повністю зрілий, набрав вже свій мускат, набрав цукор. Достойна форма винограду Мускат Блау. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Все буде Україна. Гарного дня, до побачення!